4 години і ти на морі. Приватні перевізники активізувались, пропонують відвести на курорт швидко і з комфортом. Серед найпопулярніших маршрутів – Кирилівка, кажуть турагенти. Ускільки обійдеться поїздка і чи дотримуються карантинних правил водії та пасажири, розкаже Наталя Пономаренко. Вот, это мы с друзьями отдыхаем в Кирилловке. Вот фотографии с пляжа. Людей немного пока, ну сезон только еще начинается. Дмитро нещодавно повернувся з Кирилівки. До моря рушив і відпочити, і підзаробити. Хотів влаштуватися барменом. За тиждень встиг об'їхати залізний порт, Херсон та Кирилівку. А це майже 1000 кілометрів. Подорожував і приватними маршрутками, і попутними таксі. До 10 чоловік їдуть. В маршрутке, в которой вместимость до 20 человек. Людей же ж не заставишь как бы ехать в маске, жарко, 4 часа дорога. Поэтому многие снимают маски, едут без масок, но я не видел ни одного человека, который бы там кашлял или чихал, и кому-то, чтобы было бы плохо. Віталій – водій мікроавтобуса. Працює на рейсах до Кирилівки, Бердянська та Генічеська. Його автомобіль вміщує 9 людей. У салоні – кондиціонер, вай-фай та USB-зарядки для телефонів. Чоловік розповідає, хоч і спекотно, маску одягає. Та й пасажирам радить. Большинство людей не берут с собой маски, защитные средства, но у нас на этот случай есть свои. Мы им выдаем. Вот если... Це в бардачки вони лежать у нас. Віталій вже 10 років возить людей на курорти. Каже, Кирилівка завжди у топі, салон заповнений. Ми збираємо людей по місту, по районам, де вони проживають. І їдемо по маршруту Запорожжя, Васильівка, смотря куди. Якщо це Кирилівка, то їдемо через Мелітополь і прямо в Кирилівку. Ну, дуже тяжело в маски їхати, тому що дихати тяжело. Ну, некоторые можуть зняти маски, за всіми ж не прослідиш. У топі цьогоріч не лише Кирилівка, каже представниця турфірми Тетяна, а й Бердянськ, Приморський Посад, Урзув та Білосарайська Коса. У нас є машини від 8 місць до 55 неоплани автобуси. Також є спринтера, крафтери, які від 18 до 21 місця. Ціна залежить від кілометража. Значить, Кирилівка-Бердянськ – 300 гривень в цьому році, район Генічеська – 320 гривень. Тетяна додає, великого напливу відпочивальників поки немає. Утім, цього літа ажіотажу не очікують через епідемію. Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк. Деталі.